З плакатами про скасування нових законів для підприємців учасники акції зібралися о 9:30. Вони просять повернути попередню систему оподаткування. Проти обов'язкового використання касових апаратів підприємиця Світлана Кирилюк. Жінка 28 років працює на ринку. Говорить, коли закони набудуть чинності, буде змушена закрити бізнес. У мене дуже дрібний товар. У мене по 5 гривень носочки, 10 гривень, 15 гривень ціна. Я фізично стою на ринку, на відкритій території. Я не зможу працювати. Треба трошки внести зміни в ці закони. І під оцих самих мікропідприємців до них трошки вести, вивести їх із цього пом'якшення якісь. Тому що це просто нереально. На думку учасника акції, підприємця Олександра Горного, закони треба доопрацювати. Ніхто не проти введення касових апаратів. Але, по-перше, це питання треба готувати не менше року. По-друге, я не бачу прорахунку наперед, до чого призведеться. Система самообробки інформації, самі касові апарати сирі, ніхто їх не тестував. Мало того, вони прийняті якби сходу, а не було ні тендерів, нічого ж не було. Сума податків і зборів така велика, що будь-яке виробництво нерентабельне. А якщо його ще давити і касовими апаратами, і плюс додатковими якимись законами, які зараз пропонують, то воно взагалі зникає. Зникає виробництво, зникають люди. Таку акцію протесту сьогодні організували у 40 містах України, говорить голова обласної спілки підприємців Леонід Запорожець. За його підрахунками, на Соборну площу прийшли півсотні людей. Там вже дуже велика звітність. По другій групі і по третій, по четвертій треба буде кожен день давати за звіти, вводити товар в базу. Ми хочемо, щоб все-таки президент почув підприємців і депутатів Верховної Ради. І хочемо, щоб внесли законопроект про скасування цих законів 128-129. Відповідні вимоги учасники акції підтримали у резолюції до президента України. Також обрали двох представників, які відстоюватимуть інтереси підприємців області у координаційній раді при Кабінеті міністрів. Зі слів Леоніда Запорожця, 4 листопада підприємці Черкащини візьмуть участь у всеукраїнській акції проти впровадження касових апаратів. Вона відбудеться у Києві біля офісу президента. Ольга Горжій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.